помнишь, ты мне деньги должен за телефон, что у меня мусора забрали. Поехали. Добрий день, шановне панство, добрий день, шановні телеглядачі. Сьогодні у нас незвичайний такий день. Ми просто їхали з іншого місця зовсім, і так вийшло, що ми в Одесу заїхали. І подзвонили Ромі і сказали: Рома, якщо ти вільний, зроби екскурсію, нормально потусуємо. Рома каже: та вроді вільний, давайте приїжджайте. Чудо господнє. Вам покажу. Ви Рому знаєте з наших, у нас було декілька відео, він експерт по шахтам, по катакомбам. В Роми є ютуб-канал, тому підписуємося на Рому. Він нам сьогодні проведе невеличку екскурсію. Покажемо вам, що цікавенького є. Друзі, ми знаходимося на найвеличнішому, який зберігся на наших часів, козацькому цвинтарі в Україні взагалі. І тут є поховання, просто хотів вам показати. Воно, цей хрест зроблений з каміння, яке видобували у катакомбах. Ну, тоді його ще відкритим шляхом видобували. Тобто ще шахт не було таких, як ми зараз побачимо. Але я просто хочу сказати, що це поховання 1791 рік. Воно старіше за Одесу. Ще не було засновано місто Одеса. І Катерини ще не було, і шахт не було. Шахт не було. А я чогось думав, що раніше добували першочередно, типу, під землю рили. Відкритим шляхом. Ось тільки такі кар'єри. Ось такі, дивиться, глиба каміння, вона спустилася сама згори за природних умов. І вони її тут тисали. Хто ще не зрозумів, що цікавого з цих хрестів, що ці хрести були добуті з того самого каміння, з якого були зроблені ці шахти. Чи завдяки чому були зроблені ці шахти? Тож просто порода виходила назовні. Її тут розвалювали, розпилювали і робили хрести, всякі поробки з них робили, ну і будинки собі будували. І все, що ви бачите, Одеса і коло Одеси, це все шахт. Друзі, цікава місцина, ця місцевість, ця, так сказати, точка називається Шкодова гора. І як Рома розказує, це є не що інакше, як чумацький шлях наших козаків. Знизу, звідки стіль їхала? Я думав, що з Крима. Ти кажеш, що не з Крима. Тут був куяльник, вони там видобували. На березі моря добували сіль. Не моря, лімана. Лімана. Соленого лімана. Солений ліман, добували сіль, і сюди волами везли. І тут траплялася постійно якась шкода. Ламалися вали, ламалися їхні повозочки, і це назвали Шкодова гора. Постійно тут шкода робить. Шлях. Ось ми зараз підемо у підземні хатки, які ми побачимо, що залиті бетоном. Люди жили в катакомбах, в каміноломнях цих. Були комунальні квартири для робітників, я так розумію, найближчих сіл. Кого були гроші, ті могли збудувати собі домівку. Там жили найбідніші версти населення, які не могли собі придбати каміння, щоб побудувати дім. Тому вони жили просто у шахтах. Клеїли обої там. Да, все побачимо. Шпалери. Шпалери, не обої, а шпалери. Зараз покаже нам, Рома, як люди жили під землею, як настоящі гноми. Дуже цікаво. Хобіти. Хобіти. Так, ось, друзі, легендарний вхід в катакомби Одеські каміноломні шахтні пільного ізвісняка. Дуже цікаво, от бачите, характерні такі входи, виходи породи назовні. І зараз ми туди. Можна йти? Можна. Відправляємося під землю. Відправляємося під землю. Раз. Відправляємося під землю. Опа. Оце, да. Оце кайф. Вау, блядь. Відразу що ми бачимо? Вправо, вліво, назад, вперед, все. Тут я не експерт вам. Чекаємо Рому, бо зараз заблукаємо. Ого! Ого-го! Одна з найбільших підземних систем світу. Близько 3000 кілометрів. Під цим містом, під цією областю ці тунелі прориті. О, Сусь! Ёлки-палки, а ти що тут робиш? Ти диви. Здорово, Дімон. Здорово, попіщики. Береженько, а ти що ти робиш? Та нічого, мобілку класу сидів. Ребят, хлопці, можна з вами то пойти? Поїхали, а? Поїхали. Да? Рома, можна з нами? Буде екскурсія? Ну добре, добре. Буде веселіше разом. Покажете, що тут, де як. Тому що я тут тільки перший день живу. Ще не освоївся. Слухай. Follow him. Follow him. Гол-гол. Follow him. Какой здесь мобильный оператор берет? Водафон. Да. О, какие проломы, ебать. Ми зараз знаходимося у шахтах, які були десь от 1935 рік. І тоді вже в шахтах було примусово будувати підпорні стіни, щоб шахта не завалилася. Ми підемо на Царський ярус, ви побачите різницю. Там взагалі немає ніяких стін, вся шахта рухнула. Тож техніка безпеки з'явилася вже значно пізніше, ніж почали видобуток каміння. В перших шахтах її не було взагалі. А що правда, що одеські катакомби, вони найбільші та найдовші в світі? Так, це взагалі, вони більше, ніж французькі, наприклад, 10 разів. Тут 10, французькі 10. Десь, ну, ми казали, 300? Скільки? 300 кілометрів, одеські десь 3 тисячі. Треба розуміти, що навіть карти немає. Тобто є багато білих плям, які не дослідив навіть гном. Ви уявляєте, все життя людина досліджувала катакомби і не дослідила. І не дослідить, бо вони настільки величезні.
Ні, ну може придумують пігулку, що буде 300 років людина жити. Ну тоді шанси є. Так, дорогі друзі, Рома водить екскурсії по катакомбам, тому кому хочеться, запишіться, будь ласка, отут залишимо ссилочку і найкращий... А якщо вздумаєте йти самі, то хоча б матусю предупредіть. Ми сьогодні виживемо? Да! Шанси великі. Скільки? 75%. Пане Сус, що це за вірьовочка? Це малоопитні люди, які тільки перший раз сюди прийшли, беруть касету, аудіо, хто ще пам'ятає, таке було раніше, і розматують цю плівку по всій шахті. Потім десь вона запуталась, тут перервав і залишається тут назавжди. Да, ну, насправді дуже зручно йти. Стеля досить висока, навіть з моїм ростом тут досить впевнена себе. Нічого собі, там ще ну, нормально було, комфортно тут працювати, видобувати. Сіль. І сахар. І батони. Дивись, тут були робітники з ростом десь 170, а тут вже видно, що тих, хто повище. Тут і царські шахти, мабуть. Ось така історія. Рома, так а це вже проходка ручної роботи? Так, тут взагалі в нас не буде машинної роботи, виробітки. Все зроблено виключно руками шахтарів. Це шахти 30-х років, ще автоматизації не було. Шахти всі були виключно ручні. І туди. Бачиш, яке кількість розворотів, поворотів. Не ходіть самі в шахти, не ходіть. А, вот, смотри, прямо нітки тянули, вот еще после кого-то осталось. Идет магнитофонная лента и сразу ниточная лента. Може, тоже порозтягуємо? Давай. Друзі, це урчачий ліхтарик. Це військові нам подарували. Надо його запустити. Скажи, аварійний. Аварійний це для чого? Для кораблів, по-моєму. Щось таке. І все, і пішов. Отак от урчачий ліхтарик був. Да, вот все, полностью он светит. Все, идем. А був випадок, коли машина просто їхала по дорозі і ушла повністю під землю у катакомби. Ну, тупо провал трапився прямо під вантажівкою, все. Ого, ти на нижній ярус кудись? Під нами вже тюбінги. Ага. І будував, до речі, київський метрострой. І метробуд. Так, тут... Йогу, вдупло! Зараз ми спустимося у дренажку, яка має назву у нас нефтяна. Нефтяна. Нефтяна дренажка. Нафта. Сонце не зійде завтра. Поїхали? Да. Ау! Вау! Як вдома, да? Як вдома. Якого хрена київський метробуд робить в Одесі, а він тут будував. Катакомба. А ще й в катакомба. Курва мать. Цікаво, ого! Вау! Чи ви тунель київ-метробудівський? Зараз, щоб не з'їхати в воду. One moment, опача! От це да! Київ метробуд побудував дренажну систему в Одесі. Смотрите, здесь что-то затоплено. Аккуратно, потому что тут жижа. Та вижу. Жижа. Короче, це взагалі не дуже безпечне місце, я то якось пішов і там не залишився назавжди. Бо тут ми маємо гарне повітря, бо йде тяга туди на вулицю. Там взагалі нема тяги і якийсь... Активний іл чи що таке, наступаєш, йдуть по пузирі, де дихати взагалі немає. Тобто воно під воду уходить? Воно уходить під воду, там диви, тунель майже з водою змикається. Повітря мало, і ще якийсь газ йде знизу, коли йдеш. Дуже прикро, але пройти неможливо. Отак, вдоль тюбу. Кстати, ось ця хімза, яка від нефті стала пластмасою. Оце? Так. Китаєць. Ну йдемо, ми там в тупіке станемо. Ого, натуральний завал. А мать його дригава кобилі в тріщини, диви який вибав, тюбі не попади обережно, не чіпай руками. Треба акуратно, ого. Що там мої бахіли промокли, раніше времени. Офігеть, який зал, капець. Паукан. Паукан? Ослік-суслік паукан. У цьому місці стався справжній підземний апокаліпсис. Апокаліпсис. Апокаліпсис today. Люблю запах напалму по утрам. Це запах побєди. Коротше, друзі, жарти жартами. Ця дренажка неспроста називається нафтова. Ось сюди завод, на поверхні який, зливав якісь свої відходи, свої життєдіяльності. І десь у 91-му чи 92-му році, не пам'ятаю, дітлахи двоє зійшли сюди, ліхтарів не було. І ось тут, де ми зараз сидимо, заплили факел. Стався вибух, об'ємний вибух. Дітлахів разом з воротами, під якими вони проповзли, ворота були такі просто металеві, знесло аж на склон, вони полетіли аж нагору. Дітлахи вижили, отримали опіки тіла, але якось вижили. Але почалася пожежа тут, і місцеві мешканці казали, вся гора ходила ходуном,
Тобто я думаю, що воно так затухало, потім бух, і знову розгоралося. Вакуумні вибухи. Да. І ось тут був один з епіцентрів вибуху. І цей обвал, він стався там років 5 назад. До речі, тут було навіть красивіше, бо це все, де ми сидимо, воно було на стелі ще. Ага, попадало. Да, воно допомагає цьому. Коротше, дітлахи вижили, дренажка загорілася. Приїхали з Донбаса рятувальники, пожежники горні. Ага. І що ти думаєш? Вони почали, ну, тут газ закачувати, щось взагалі не допомогло. Бо були входи у катакомби, от як ми залізли. Тобто повітря, поки все не вигоріло, і потушити не могли. І скільки воно горіло так? Кажуть, десь тиждень. А далі вже буде вихід, куди дітей і вибухами винесло. Ми навіть можемо подивитися, там сонячне світло є. А ну підемо подивимося світло днівне. Цікава, цікава історія. Так. Тюбінги змяло просто як бумагу. Я такого не бачу. Ну цей камінь, він доволі твердий. Він так виглядає, наче пісок. Але оця навіть маленька штучка, ну вона якщо по голові бахне, з такої навіть декілька метрів, ну послухайте. Ну він хоч і розсипається як печиво, але він доволі твердий. А це в тебе ти гном намальований? А, да, це мені подарували підписники. Анонімно дуже приємно було. Це ось моя морда, а це пан гном. Клас. А намалювали ЛБВС художники. Їм велика пошана. Так, а що там в тунелі видно? А там є тюбінги понівечені. Таке обуглене трішки. Дивись, як повигимбало ці залізяча все. Ну, а, вихід. То це вже вихід? Так. А, да, смотрите, видно, що тут було взрив, от воно все розкосане, безформене, каряве таке, каряве. Ого, от це так, да. Красиво, вибуху повинно бути, щоб ці тюбінги поламали, дивіться. Це воно в закритому пространстві, як граната сработала. І звичайно, що після вибуху дітей винесло, діти вижили. Це дуже добре, що вони вижили. І вхід відразу вже замазали, щоб сюди більше ніхто не лазив. Але хтось уже підкопав потім пізні часи і почав сюди проникати. Ось тут, я так розумію, тунель сработав як ствол ружья. Да. Пу! І дітей винесло на схил. Барон Мюнхгаузен з собою стріляв. На ядрі. Пушку себе заряджав. Да. Клоц. Що, Сусік, ти знаєш? Розкажи нам про ракушечки. Ракушечки, ну дивись, це осадові породи, так? І, ну якби, вони є не тільки в Одеській області, але основна, якби, скажімо, основний механізм, як вони відкладаються, це спочатку, значить, було море. Ну там, наприклад, в Юрі або в Крейді, так, ну це періоди. Там от жили всякі такі морські тварі. От, жили, їм там було добренько, потім, значить, відбувається фасилітація от, вже цих осадів і тих, що мають оці всякі мушельки, і тих, що там є пісочком, і потім з цього, коли ці породи, ну, тобто це ще не породи, а осадки, коли вони фасилітуються, то що тоді... Що фасилітуються? Капсулюсуються. Камінілізуються. А, камінілізуються. Так, ну тобто вони і стають гірською породою. Тоді вже... Клеюються. Типу того, під тиском, під температурою, так. І тоді це вже просто з оцього, тут з різних мушельок щось типу. Тоді тут відкладається вапняк, пісковики, всякі алеврити і так далі. Тобто ти хочеш сказати, що мармур, мрамор – це теж себе, да? Так, але мармур, він більш, ну, древні породи, тобто це, ну, не такого віку, як тут. І там мармури... температура більша була, да? Там і температура, і тиск. Що це воно таке м'яке насправді, а мармур такий прочний, а це все одне сама порода. Тобто якщо воно положить ще кілька мільйонів років, то перетвориться в граніт? Ні. Якщо воно просто лежить, нічого з ним не відбувається. От, ну як тут, воно хіба що вивітрюється, так, під дією тут хімічного, фізичного вивітрювання, і воно хіба що отак от. Тобто тиск треба? Треба тиск, треба температуру, треба всякі флюїди. Ну, не ті флюїди, які там самки на самців відпускають, а флюїди, як... Сусінячі флюїди треба. Сусінячі, так. Різні, ну... парогазові, так би мовити, рідини. От. І, ну, сам по собі кальцит, як мінерал, він не дуже твердий. Він менш твердий, ніж скло. Тому можна якщо... жерти? Ну, спробуй. Ну, м'єл. Собачки м'єл кушають. Какають білим. Вкусно? Так воно не таке і морське, кстати, на. Да, нормально, вполне. Ну, м'єл. Як і на варі.
Та які навар лизала ще, коли була студенткою. В катакомбах треба пити чай з бутом. Перчиком заїдай. Поїдь, пішли далі. А що це за тріщини такі? Бач, навіть росте коріння. Це колись багато тисяч років тому вся гора з'їхала ось на ці півметра. Ці прошарок заповнився глиною. І коли таке трапляється, взагалі у цій глині геологи багато чого цікавого знаходять, бо там є ці, геологи, хто там? Археологи. Палеонтологи. Так, там бувають скелети всяких тварин чи все таке. Ну, тобто я кажу, що вся гора з'їхала. Багато тисяч років тому. Іноді знаходять, знаєш, у катакомбах, отак от шахтарі пиляли, тут із стіни великий валун граніту терчить. Який херен тут робив? Це вулканічна активність, його закинули через півкулі за мною. Він летів? Летів. Може, метеорит якийсь? Ну, метеорит гранітний я не знаю. Це коли ще тоді динозаврів всіх пошкодило? Ще, може, навіть раніше, до навіть динозаврів. Ну, мамонти точно в нас були. Мамонти точно були на лівому бо берегу. Раніше місцеві, вони цими зубами мамонтів підпирали собі сараї. Це реальні історії. І вони навіть не розуміли, що це якась там ця знахідка, коротше. А потім вже туди прийшли археологи і такі, ну, ребята, це ж нічого собі, це ж зуби мамонтів. От. Ну, а тут що? Я підбираю до сих пор зубами мамонта в сараї. Це отлічна річ. Ну що, друзі, ви йдете, нам ще довго йти. Дивись уважно за поворотами. Ого, смотри, какая развилка тут сумасшедшая. Ага. И туда, и сюда, и туда. Заблукать на раз-два. Дима, это у тебя дигерский костюм специальный? Да. Он... Ван Коста. Он сливается с местностью. Вы понимаете, что все эти камни раньше были на потолке? Это все, что упало за эти десятки лет? Рома, так а зараз добыча камня зупинилася, чи ще є ділянки, де продовжують? З точки зору економічної, це дуже нерентабельно. Дорого в шахтах щось видобувати. Тож повністю заменив певно газобетон і кар'єри. Газобетон, навіть вже кар'єри не працюють. Але під Одесою я знаю, що є була шахта, ще декілька років тому працювала. Офіційно. А що там дядя Гном, скажи, питають підписники, вони там образився на нас чи що? Не хоче в гості звати нас. Живий, здоровий поки що. Ну, слава Богу. Дай Бог здоров'я, Гном, привіт, якщо дивишся нас. Хорошо тобі здоров'я і хорошо нас, щоб все було в тебе добре. Бо він нам щось не відповідає, як ми дзвонимо. Він ще живий. Не ну він образився чи ні? Він нас хоче чікнути. Ну я так поняв, що так. Да. Закопати. Забутувати. Коротше, жарти, бо нам ще далеко йти. Саме круте те, що ти пам'ятаєш, начебто, що можна вийти звідси. Там, туди-сюди, право-ліво, але це може бути ілюзією. Голова, борода, все. Член. Зараз Сус сидить прямо на партизанській ліжанці. Подивись під його дупу, там є... Так ось видно, ось дерево. Ось, так, да, вони спали на соломі. Оця от солома така. Так, вже. І от тут лежали, так. Да. Курили сигарети. Якщо вони тут були. Курили сєвєр. Ну, холодно тут, до речі, насправді. Ось це отак взагалі виглядають партизанські ліжанки, і ми бачимо, як земля така коричневатого кольору. Я просто хочу, щоб ви розуміли, що дуже холодно було взагалі жити в катакомбах. Більше там декілька днів, діб. Ну, взагалі, все промокає, висохнути не може. Холодно, їсти нема чого. Чуєш, а ми можемо навіть на одну ніч писатися в катакомбах сьогодні? Звісно. Що ж ні? Для вас завжди. Так, що це тут у нас, Рома? А це ми зараз знаходимося на нижньому ярусі. Це наклонний такий штрек, який йде, поєднує нижні сталінські яруси, верхні царські. Зараз подивимося, але дуже там небезпечно обвалюється. Треба обережно. Дуже обережно буде йти. Ну, підемо подивимося, цікаво. А ленінський ярус? Нема такого? Ленінський. Взагалі є, але не тут. А, ми наверх щімемося. Наклонний тунель, дивіться який. Ого! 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 А що тут обвали якісь? Диви, оцей потолок, він зараз
вже готовий впасти, насправді. А можемо може якоюсь палки штрикнути? Можна. Але не треба. А чуєш, що хотів спитати, а як юридично катакомби? Вони вважаються чиєюсь власністю, чи, можливо, якась державна служба за них відповідає? Диви, у нас є таке шахтоуправління, і чисто історично вони балансоутримувач катакомб. Але коли хтось каже шахтоуправлінню, що вони є власниками катакомб, вони кажуть, йдіть до біса, ми її не знаємо і знати не хочемо, що це таке, це ваша проблема. Ну, а якщо якісь питання, там когось знайти або щось там таке, ну, то це знайти ДСНС. До дігерів більше звертаєшся? ДСНС звертається до дігерів, так. А ти до ДСНС звертаєшся? Що? Ну, ти до ДСНС звертаєшся? Я до них, а чому мені звертатися? Вони до мене звертаються. О, а що ти їм кажеш, коли вони до тебе звертаються? Що я кажу, блядь? Треба шукати цих дітлахів. А що ти знайшов, покажи? Пуля? Ну, це якесь лайно. Зроблено в війні. Ну, покажи. Що-що? Зроблено в війні. Пуля. Смотрите, пацаки, яєчка, непонятно, что тут яєчка делает. Старая курица. Может, какая-то куница или котик украла сверху на огороде. Сюда его занесла. Даже душа убережна. Душа убережна. Оцей камінчик, якщо впаде, то все, що над головою, там от згори висить, на тебе поїде. Диви. Оце да, цікавенько, конечно, як природа себе влаштувала. Один маленький камінчик на один шанс. Ну что, ребят, и на самом деле, если выключить свет, сделать вот полную темноту, выключай свет. Вот это вот пространство туннеля, оно может быть в твоем сознании любым. Это может быть ночью 16-этажка в Припяти. Это может быть коммуникация, канализация в Киеве. Это может быть катакомба. Темнота очень сильно изменяет твое сознание и расширяет его. А вот здесь, когда я был немного один... Ребята ушли дальше. Я выключил фонарики, на самом деле абсолютная тишина и абсолютная темнота. Что ты можешь себе представить, то ты можешь услышать и увидеть. Вот. Никаких чувств. Заполняешь свою жизнь полностью сам. Тобто ми робимо висновок, що і навіть в цій шахті був дитячий труд. Конячий дитячий труд. Труд. Маленька коняка тянула велику повозку. Папа, це... ти що, хильнув вже? Ні, ну це логічно все. Це все логічно. Трошки втомився. Коняка взагалі тут було хріново. Вони дуже тут швидко закінчувалися. Дуже швидко сліпли, я знаю. Сліпли, да. Вони сліпли, потім закінчувалися, і ніхто їх особо не лікував. То й... Ну, хоча шахтарі коняк любили, але... Але шахти не любили коня. На кожному путі є свої камні, але їх можна обійти. Если знать про них, если смотреть вот на них, можно обойти. Поэтому всегда знайте о своих проблемах. Смотрите им в глаза, как я на камне. Качи-мочи. Ничего себе. Это кто робив? Кто, подписчики, кто умеет в столбик умножать и делить трехзначные числа? Напишите. Сможете? Я смог бы. Дима, как ты думаешь, камень как принимает решение, кому на голову упасть? Я думаю, это всего лишь случайность. Случайность выбора цифр. Твоя жизнь либо не твоя, либо вообще ничья. Может собака пробегать, может человек проходить, а может никто не проходить. Слушай, ну очень, очень распространенный этот метод. Реально, вот куда ни идем, всюду вот эти нитки натянуты. Ребята, смотрите, как повторяется история. Вот эта надпись «Мина опасна» со Второй мировой войны. И сейчас у нас по территории Украины... Тоже везде натыканы такие таблички, мины опасны. Каждые 100 лет натыкивают. Да. Как все циклично. Вот это... Натыкают, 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 а потом никто не вытыкает. Да, и остаются. Остаются. Так это сделано для чего взагалі? Диви, вот тут есть колодец. Криниця. Ого. Ось така, але тут нафта, бачишь? И я думаю, что потужность этого колодца была невелика, и был... Якийсь черпачок, який просто наповнював всі ванни, бо коні багато пили. Це для коней вода. А, і коні не дохли від нафти? Нафти не було тоді. Так, Діма, я пити хочу, я вже не можу, я від жажди зараз помру. Пішов. Алло, алло, стопе, стопе, сус. Що таке? У нас є парочку трофеїв. Які? Ну, з водою. Хоч покажу тобі. Пити хочу. Та почекай, ну куди ти лізеш? Спрага в нього. Фу, нафта. Ну що, ребята, вот на самом деле... Сусенячая, пацанячая вода нам передали военные.
Спасибо большое батальону братства. Вот, что они передали нам эту водичку. Сейчас мы будем расконтачку проводить у Суса. Трошки арканячей воды. Попей нормально, она не... А как они потруїли нас? Смотрите, вода питьевая, очищенная, аварийная. Одобрена российским морским регистром судоходства. Соответствует каким-то приколам. Drink water. Все, чувачок довольный, водички напился и габачит. Ладно. Ну что там, блядь, мины не было? А, тут несколько порций. Дядя прозрачный. Дядя вода, класс. Давай. Так, ну, люби, друзья, я не знаю, стрёмно, не стрёмно вам пить? Я уже открываю. Ну, давай, руби. Стрёмно, пиздец. Югорковская вода. Нормально? Фу. Чем пахнет? Пластмасса? Так я наче якийсь лак для нігтів туди трошки додали. З лайном виняє. Лайном виняє. Ну, вона без смаку зовсім. Може, краще в каналізі поп'ємо, а? Це пахне самоупаковка. Це самоупаковка пахне. А вода нормальна повинна бути. Мені щось каже, що пакет забрудив. Пахне пакетом. Ні-ні, це внешня сторона пакета, не внутрішня. Вона смак має якийсь такий. Лайно, так? Фу, вона ацетоном воняє. Я ж кажу. Даша, лаком для ногтей. А ти випила? Ти єдинство, яке випила воду. Я також. Випила. Да? Ладно, давай, на камеру попробуй. Ти не для подох? Ні, нормально. Вообще нічого. Та ну, я, мабуть, не буду. Пускай коні б'ють. Їх немає. Так, ми знаходимося на партизанській стоянці. Тут стояли партизани. Вони ж самі ці партизани були шахтарями. Ну, колись у мину. О, і що тут робилося? Ну ще, отут ми бачимо прикольний напис, такий дуже цікаво, що вони купляли. Дивіться, муки 450, круп 50, картоф 80, соль 8, керосин 38 і масло постне на 9 рублів. А горілку що не купляли? Ну, купляли, але не записали. Це вони прикол в тому, що стіни катаком використовувалися як записники, а іноді навіть як соціальні мережі. Ми бачимо розписки, навіть я такий-то, такий-то взяв в долг у такого-то, такого-то, обов'язуюсь повернути до там Пасхи. Клас. Тобто це офіційні документи? Так, да, коли їх бачили інші шахтарі, все, ти ж із пам'яті це не викреслиш. Все, якщо інші бачили, все, це вже документ. Тобто відповідали за свої слова перед пацанами. За базар. Да. Диви, які гвіздки старовинні. Глянь, якісь. А слухай, а тут ще є... А, це тунелі? А ну, боже. Ого. А ми де тут? Ми ось тут. Ось це, я думаю, на верхній поверх. Ось звідси ви прийшли. Хоча ні, все херня. А ото що, то стілець чи стольчик? Дивіться, це була колись автентична стоянка, але так сталося, що її вже більш сучасні люди використовували як свою власну стоянку, і тому ми тут бачимо. Слухай, а насправді тут дуже чистенько. Зазвичай, коли залишаються люди, там стояночки собі роблять, то де-не-де, але ти знайдеш або бутилочку з-під пива, або з-під коли, або якийсь фантик. А тут я бачу дуже, досить чистенько. Дуже чистенько. Це чисто, да, унікально. Да. Я так розумію, дігери тут, які лазять по катакомбам, вони дуже слідкують за цим містом і поважають його. Що, Сус, нам туди? Так немаш куди йти, куди? Що, думаєш, там тупік? Не знаю, ти ж ведеш. Твої шахти, ти й показуй. Ладно, йдемо. Йдемо. Ну що, друзі, нам туди. Ого. Ой, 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 оце дірка. Все, давай, я поліз наверх. Тут головне по одному лізти, щоб каміння на голову не впало, бо впадає і нормально б'є. Смотки беремо з собою? Так, да, звісно. Ого, дірка! Ого, дірка! Ти що? Ого! Ого! Дюрка. Перепад метрів 7. Дюрка! Офігеть! Оце дюрка! Можна? Да! Тільки обережно, Сус, каміння не кидай. Донизу. Не можна більше. Подивись, Сус, от сюди. Ти? Просто. Вау! Що це за то? Ти вже є камінноломні цього царя, ти кажеш? Так, да, ти бачиш, яка різниця. Ми були у сталінських шахтах, вони всі такі низенькі, вузенькі, з підпорними стіночками. А тут взагалі широченні ходи, все завалилося, високе, широке. Бо техніки безпеки тоді не було, її не ніхто не соблюдав, бо треба було більше каміння, швидше і більше. Бо платили за каміння, не платили за зарплатню. Скільки видобув, стільки заробив. І що, багато тут гинуло? Гинуло, їх ніхто не рахував, бо так вважалося, що це робота складна, і якщо ти йдеш роботи в шахту, то в тебе є шанс загинути. Загинули, а гинуло від чого? Що... Обвали, завали. А, обвали, так? В забоях, так. Це було постійно було. Найчастіше загибель, коли ти
у забої стоїш, на тебе стеля рушиться. А їх виймали чи там залишили? Виймали, завжди виймали. Ми знаходимо ось у Холодній Балці, ми бачили там навіть старовинний напис. Тут такий-то рік, там день такий-то, стався трагічний випадок, і хтось там загинув. Але тіло завжди виймали, бо треба було поховати по християнських обичаях. А при царі вже було християнство тоді? Ні, язичний цілий. А який цар приніс? Ленін? Та який Ленін? Володимир Ілліч чи Ленін? А до того ж не було християнства. Так Ленін коли з'явився? Ленін тільки, я не знаю, років через 500 з'явився після Володимира. Потім Сталіна зробив Ленін. І так воно по кругу пішло. А це не родичі Сталіна? А потім Ленін? Сталін зробив того хуйла. І так воно і покрав. А ні, спочатку Сталін Єльцина, а Єльцин вже хуйла родив. А Сталін це ж взагалі грузин. Поняли? Ну такий шматочок, якщо на людину упаде, що мало не покажеться. Бачиш, який хід широкий? Так. Оце і є царська виробітка. Це повністю вона повторює контур. Тому вона і завалилася. Була б вона вузенька, вона б стояла. Ага, вже навіть думки не було. А їм треба було більше каміння. Вони вшир робили. Вдаль, шир, куди могли. Смотрите, какой уж прямо шмат нависает, смотрите. Он тримает всю стелю. Можно засунуть туда какую-то палочку, дать рычаг и типа фуз. Может и це впасть, и все. Ого, кайданки. Это тут, наверное, кріпаки еще с того времени вот так были заковаты. А были что истории, что ну, люди, які не за зарплату працювали, а що брали якихось каторжан. Були. І вони тут просто як відбували свій срок ні, батрачили по-чорному. А були ті, хто збігав з каторги, бігли, їх так називали. І вони працювали за їжу, щоб їх просто не спіймали. Вони і жили під землею? Майже так, не виходили. Ну, виходили, не виходили, але старалися, щоб їх... Бо в шахтах це було, тут було все кримінал, все таке. Маргінал. Маргінал, кримінал, опустившийся. Соціальне дно, в прямому смислі слова. Нам туди, друзі. Якось так. Ого, пацани. От це ого. Сусанин як смальцем смазаний, пролетів. Просто. Ого, це ж ці птеродактилі піщерні. Так. А ще хтось смазав. Ну що, нормасик? Так. Я навіть можу так сказати, що я думаю, що ми майже останнє чи передостаннє покоління дослідників у цих місць. Бо вони схлопнуться взагалі, їх не буде. Не? Тобто треба досліджувати зараз. Бо потім вже буде нікому. Ну, нікому в плані, що нікуди буде йти. Ну що, Даша, як тебе? Слухай, ну охуєнно. Я колись лазила в тернопільських печерах. І це щось... Акуратно, голова! Ой! Оце тільки що мій зріст, він такий трошечки не для цих місць. Але круто, дуже круто. Як для Києва, це дуже унікальна порода, тому що, ну, вапняка в Києві нема, в Києві глини. В Києві дренажні системи, і для нас це не характерно. Такі каміноломні шахти, і для Києва це дуже не характерні тунелі, а в Одесі прямо рай для цього. І ми дуже кайфуємо, коли приїжджаємо сюди. Дякуємо Ромі, що там можливість погуляти трошки, подивитися, що тут до чого. Була? Була? Ого, ого. Тут пацаки становиться напряжно. Ззаді кажи, щоб смальцем мазали. Потому що, видите, здесь уже вообще не осталось повний рост. Чисто вже придется как ракообразная сороконожка двигаться. Да, Даша? Ага, мені так точно. Ой, блядь. Сорі.
І туди, і сюди, і хрен пойми що. Отак один, якщо зайдеш, я хрен вийду вже сам. Ніфіга не понятно, тому що все однакове, все максимально однообразне. Все на повний рост. Ну майже, так, да, тут ще так. Да. Майже. А потім назад? Так. Да. Ось, пропилювали стелю, буртовку пиляли, потім пропилювали так, так, потім вставляли. Я думав, що спочатку це сокира. А ні, це клинок, який вставляли в каміння, щоб розпирати і щоб пласт вивалювати. Бачиш, кусок металу. Тому що місце мало відоме і ще не вкрали на залізо. Ого, тут корішки такі спускаються. Це корішка. То ли собачка, то ли лисичка. О, смотри, короче, тут как это, пила, фильм ужастик, знаешь? Тут один мій друг придумав назву, що це комната парфюмера Жана Батіста Грінує. Дивіться, це все парфюм. Навіть якщо понюхати, деякі пляшки досі пахнуть парфюмом усередині. І в нас просто немає якихось адекватних версій, як тут опинилася така кількість парфюму, пляшок від парфюму, пустих. І різних епох. Тут є епоха сталінська, досталінська, епоха НЕПу. Вони потрапили сюди, звідси, через завал. Якщо його копнути, то ми там будемо знаходити ці пляшки. Да, тобто хтось з поверхні закидував сюди, але у своїй більшості це саме парфюм. До речі, тут є навіть одна така цікава, вона у формі башти Кремля. Розбита. А ну, покажи. Бач, башта Кремля. З віконцями. А, да, натуря. Красна Москва чи щось таке, але сам факт. Угу. І як ти думаєш, що це може бути? Ну, у нас була тільки одна така адекватна версія, що хтось там робив контрафактний парфюм, просто скупляв у населення пляшки, потім розливав свій, а потім знав, що буде облава, і просто все скинув у катакомби з перепугу, з переляку. А собаки там, коти часто сюди заходять? Собаки так, коти ні. А собаки, в них є така тема йти померти у підземелля. У собак? Да, у собак. А у котів, ну, ні, не бачу. А собаки багато, дуже багато знаходимо. Якщо є вхід десь поряд, то вони туди йдуть і все, і помирають. А, тобто вона вже там за декілька днів або годин розуміє, що буде відчалювати. Ну, типу того, да. Відчалювати. О. Кажуть, що щоб не засмучувати своїх друзів чи хазяїна, йдуть наодинці помирати. Ну, крута звичка взагалі. Деякі ще пахнуть. На деяких вже патіна з'явилась, бачите, посинівши вже. А, да, трошки пахне. Парфюм! Майже 100 років. Парфюм! Якість! Шанель номер 5. Під шинелі бздить. О, тут та шикарна коровка, вообще. Шикарна штучка теж. А це кості чи не зрозуміло? Я думаю, це собаки. Бачив? Смотрите, пацаки, є такі маленькі баночки, вообще масенькі. Вообще такі мініатюрні наборчики, чисто по 20 мл, наверное. Що це не я, типу, балуюсь, це в натурі тут було отак от сложено. Кем-то! Бутилочки. Шутничками. Ох уж эти шутнички. Парфюмер, кстати, офігенна книжка. Я її раза три, наверное, перечитал. Я з таким удовольствием читал только, наверное, Гаррі Поттера. Опять очень-очень лютые трещины, вот как вам передать, ну, вы видите. То есть это уже не катакомбы, это реально, что природная пещера натуральная. Просто все из сплошных трещин и провалов состоит. Вот это огромный сплошной пазл. Це зараз ми будемо залазити у підземну хатинку, що де жили люди. І самий прикол, що мені просто так подобається, що тут були двері колись, і ось там були двері. І ми там бачимо ще одну підземну хату. Також. Вона маленька, але сам факт. Ми могли в гості ходити через катакомби. Ха! Да. І ми зараз поліземо, ми залізимо, так сказати, на задворки цієї хати, де місцеві мешканці цієї хати викидали сміття, ну, щоб далеко не нести. І зараз це сміття дуже прикольно. Я там копався, навіть знайшов царську монетку, патрони там знаходили. Клас. Обойми від Маузера, гвинтівки 38-го року. Тож там хабар ще є, треба копати. Пішли? Гоу! За хабаром, темну хатку. Ого, какая хата! Ти що? А, насправді, смітник — це для археолога, це завжди знахідка.
Рай. Ця хата така більш доступна, і її вже, можна сказати, прошманали із металошукачем і так. Але все одно, ось просто береш совочок, копаєшся і щось цікаве знаходиш. Диви, яєчко. Яєчко. Піс... А що, у нас каменю? Це писанка. Чуєш? Гіпсова, дивись. Гіпсова яєчка, да, прекрасно, це прекрасно. Так, а в яких роках ще тут жили? Диви, в чому прикол. Люди тут жили іспокон віков, як то кажуть. Вони жили тут з перших, от як шахту закінчили, працювати шахтарі там. Так і а вони дуже швидко пройшли цю всю шахту і почали десь далі видобувати. Тобто 1850-ті, я думаю, почали жити. І жили майже більше 100 років. Коли на заводі стався цей випадок з викидами, то людей повідселяли. 90-х. Я тут в 70-х десь. Я тут гуляв по Шкодовій горі і зустрів бабусю і кажу, типу, розкажіть, вона каже, мене з роддому привезли у катакомби. І був, ну, адреса була, там, вулиця там, Республіканська, там, 35, наприклад. І вони платили комунальні послуги за катакомби. Це світло було в людей? Так, да, ми побачимо шматки проводки, пічки в них були. Все жили. Офігеть. А цей мусор, це те, що археологи вже відкопали? Так, да, це вже ми все повідкопували. Справа в тому, що людям було, може, якось влом витягати його на поверхню, вони його складали у себе отут, в катакомбах. Як лафа. Як лафа. Коли хтось буде розкапувати лафіний хабар також, через 100 років. Тут в цьому смітті я знайшов без металошукача, щось так розкопую, бачу мідяху, таку окисліну вже зелену, принес додому, відчистив, це царська монета. Тож люди просто в сміття колись викинули, ну нафіга їм царська монета у радянські часи, вона нічого не коштує, а для нас це вже історія. То тут цьому сміттю різне, 100 років. А то й більше. Це цікаво, що тут була жива квартира, тут були задворки, ну двері, за дверями вже це була комора, все, хозпостройка, так сказати, туди всякий хабар стягували. І далі за постройкою вже стінка була, чи дверцятки, які виходили саме в шахту. І цікаво, я думаю, що якщо тут діти малі народжувались, починали підростати і завжди, папа, скажи, а що ж там за шкафом нам знаходиться? Я тобі кажу, ніколи в житті не йди за шафу, я тобі сказав, не маєш права дивитися, що там, не дай Бог, побачу, що за шафу лізеш, і ти на всю ніч спала все своє життя і думав, блядь, що ж за шафою, там же щось є, якийсь прохід. А за ними ціла шахта там далі. Прикинь, шкаф віддвигався. Дід прийшов до дитини, дід, і каже, я тобі, внук, ще покажу, що за шкафом, поки батьки на роботі, тільки нікому не кажи. І пішли. Я скажу так, що зараз ми досліджуємо катакомби з ліхтарями, які мають тисячу люмен. Люди ходили зі свічками та керосиновими лампами. Для них катакомби були майже безграничні. Вони не бачили кінця. Вони світили і йшли у такому світовому якомусь... Да. А ти знаєш, що зараз Google і этот OpenAI каже, що увесь світ це як програма і існує тільки те, куди твої очі дивляться, а все інше не прогружається, щоб система не перевісала. У них катакомби не прогружалися, да. Google Maps. І для них катакомби казалися реально безкінечними. Не так, Даді? Для нас. Да, Google Maps. Google був Maps. Маленький пучок світла навколо тебе, це 5-10 метрів, скільки ти бачив, і все, більше нічого не існувало в твоєму житті. А ти міг в своїй уяві підвантажити все, що ти хотів. Да, і там були і монстри, так. І черті, і біси. Так що, і алкоголіки. Хлопці та дівчата, монстри у вас тільки в голові, виганяйте бесів. Зараз за бетоном закрили. А, це вихід на вулиці був. А це обмазували прямо отак от просто по камінню? Так, да, у них нічого не було, це вапно. Вапно, глина може якась. Мазанка, хата-мазанка. Бачим... Може це коров'яча ліпьошка? Ні, це саме мазанка наша українська. І можна подивитися, скільки шарів багато було. Тобто не один раз мазали. Це вхід в квартиру був. Так, да, це був вхід. А ну дай передогляну. Дивіться, хлопці. Оце був такий входик на вулицю. Отут дерев'яна рама. Видите? А, і все. Он раз... По ступенечке, полшага, и сразу в приятную прохладу своего квартирного погреба окуналась паскудка. Ого, тут вообще целая стенка замазана еще осталась. Це була піч, її зруйнували, бо ми коли в хати взагалі заходимо закинуті, то пічки майже завжди зруйновані. Люди шукають там скарби, щоб не жили, бо кирпич коштовний. Усі підземні хати мають зруйновані пічки. Димоход шов на поверхню, колись виходив.
щось вам розкажемо. Да. Що тут що ще? Ну, що хата, от хата, і вон пролаз, і теж ще та комната. О, слушай, та це така, типа, трьошка, да, нормальна. Ага. Ну, я так дивлюсь, що більше 100 метрів, Дімон. Ну, да. Як оцінюєш недвігу? Слухай, ну, тут насправді, в нинішні часи, коли йде війна, то цю хату можна використовувати. Тут скільки площі, тут можна придумати, але чим більше площі, тим більше ремонту. Тут є в цьому якась романтика тут пожити. Обмеблювати тут, зашпаклювати стіни. Досить-досить уютно. А ще уют це здає вогонь. Можна пічку відновити та світло. Я думаю, що тут буде дуже круто. Можна навіть якийсь ресторанчик зробити тематичний. Такий лофт-отель. Так. Диви, бач, електропроводка заходила у хату. Ага. Тож людей навіть тут була. Це фонарик знайшов чи що? Що? Ні, це мій. Що, туди? Да. Да, пішуй. Що там щось є? Можливо, це дитяча кімната маленька така, як типа кімнатка Гаррі Поттера. Малесенька. А ми туди будемо виходити? Сюди подиви, як прикольно зроблено. А, це що, пічечка? Я думаю, це якісь іконки тут можуть стояти, щось таке. Дивіться, такий уголок, може для книжок, да, або для іконок. Може для дитинки, щоб в уголок ставити. Припічок називається. Нормальний, ти слышиш, очень уматовий от этот промазаний просто потолок, що какая-то. Що какая-то поверхность Марса. О, була навіть люстра в них. Люстра. Офігенно. А, так дивись, то це чоботі взагалі, то ну може це та можна лафє в Київ привезти. А яких часів тут люди цікаво до останніх жили? Ну, 74-й десь так. Треба подивитись, коли аварія. І кому була. Зараз належиться все? Ну, бачиш, да? Это может быть в натуре хозяев, имущество старых хозяев. Смотрите, кстати, был мужчина очень увлечен роскошной стильной обувью. О, вот смотри. Дихлофос. Лакіцахи. Так от погуляли. Рома, тобі велике дякую за таку екскурсію, що підписників в такий важкий час порадував контентом, тому що зараз, бачиш, там не можна. Що зняли і на тому, і слава Богу, як то кажуть. Велике тобі дякую, Ромчик. Ромчик водить екскурсії, Ромчик має канал свій. От, так що ми залишимо всі силочки на Ромчика. Чуєш, Діма, а що ти казав, що є людина, яка може встановити квартиру тут? Я знаю одну людинку, яка займається дуже нетривіальним відновленням апартаментів. Я думаю, що ось тут якраз ми можемо погратися, зробити якесь дуже цікаве місце. Або в квартиру, або готель, або ресторан, або шаурмічну. І дякую тобі, це був крутий експіріенс. Дякую. Це було філософське, це було трошечки страшно, але це новий досвід. Обирайте новий досвід. Дякую. Дякую. Одеські катакомби, дякую, з повагою. Дякую, друзі, що дивилися. Заходьте в гості.